піротехнічні підрозділи ДСНС здійснюють роботи по очищенню від вибухонебезпечних предметів території, прилеглої до 6-го арсеналу Збройних сил України в радіусі до 16 кілометрів. Всі вилучені вибухонебезпечні предмети завантажуються на спеціальні автомобілі та завозяться обратно на технічну територію 6-го арсеналу. На території 6-го арсеналу виділений окремий сортувальний майданчик для прийому елементів боєприпасів і подальшому їх сортуванню.